Нестачі хліба на Хмельниччині та в Україні не буде. 10 днів без газопостачання перебували мешканці одного з під'їздів Хмельницької багатоповерхівки. У чому причина? Терапевтичні заходи для дітей організовують у 8 громадах Хмельниччини. Чому діти потребують терапії та як її впроваджують? Аграрії області завершують хлібні жнива, закінчують жнивувати і в північних районах Хмельниччини. В одному із підприємств на півночі області, де озиму пшеницю вирощують на чверті усіх посівних площ, мають різну врожайність на різних полях, каже агроном Іван Перчук. Озима пшениця у нас в загальному, в сухому, вийшла 7,5 тонн на круг. При середній урожайності в області майже 67 центнерів з гектара, що на 2,5 центнери більше, ніж в минулому році, каже начальник обласного управління агропромислового розвитку та земельних відносин Олег Омелянюк. За його словами, господарства всіх форм власності намолотили ранніх зернових 1 860 000 тонн, а озимої пшениці 1 328 000 тонн. Це трохи менше, ніж на цю пору в 2022 році, та збір урожаю ще триває. Звичайно, найважлива культура – це озима пшениця, тому що хліб хочуть їсти всі. Я думаю, що поки що будуть акумулювати всі зернові в себе на складах, на елеваторах, сховищі поки що вистачає. Із цих полів господарства уже зібрали озиму пшеницю. Найвища урожайність – 103 центнери з гектара. Та попри таку урожайність, яка перевищує середню по області в півтора, а то й два рази, пшеницю вирощувати нерентабельно, каже агроном. Ми цього року підрахували, вона рентабельності майже немає. Ціна на мідобрива підвисилася, а ціна на пшеницю зменшилася. Порівняно з попереднім роком подорожчали азотні мінеральні добрива, пальне, запчастини, зросла орендна плата за паї та зарплата працівників, каже виконавчий директор агрофірми Володимир Бондарук. Пішов диспаритет цін, всі затрати, які потрібні для вирощення сільськогосподарських культур, надзвичайно виросли, в рази виросли. Якщо брати помідобру, це три рази виросли, порівняно з 2021 роком. За його словами, собівартість вирощування тони пшениці в них – 6,5 тисяч гривень, а пралять за неї зараз на 1000 дешевше. Така ситуація через обстріли і блокування експорту українського зерна росіянами в усій Україні, каже голова Всеукраїнської аграрної ради в області Ігор Гай. Майже відсутність реалізації, відсутність цього так званого зернового коридора, яка спричинила сильне падіння цін на внутрішньому ринку України. Хоча собівартість вирощування пшениці значно перевищує ціну, яку за неї пропонують у цьому році, у господарстві не відмовляються вирощувати озиму пшеницю і наступними роками. Вона їм потрібна для сівозміни і для тваринництва. Ми дотримуємося сівозміни. В нас ці як агрономічно, навіть вона буде нам, якщо не вигідна, якимось чином, нам потрібно попередник. Хороший попередник під другі культури, такі як цукровий буряк, сою. І якщо ми не будемо дотримуватися сівозміни, то другі культури будуть падати в урожайності. Запаї теж пшеницею плотимо, та й загалом продовольча безпека держави також має бути. Зі слів виконавчого директора, збалансовувати прибутки і видатки цього року дозволяє тваринництво. Дійсно, тваринництво виручає. Чому? Тому що ціна на тваринницьку продукцію лишилась, я би не сказав, трошки піднялася порівняно з довоєнним часом. І це нам дає змогу покрити ті збитки, які є від пшениці. За його словами, за молоко екстра-класу заготувачі правлять 14-15 гривень за літр. Його в середньому в день тут надоюють понад 10 тонн, каже керуючий одним із чотирьох тваринних комплексів Іван Атаманюк. У нас кормова база хороша, у нас корови їдять, ви бачите, там вільний доступ до кормів. Тварини заводять в зали лише доїти. Доярка Тетяна каже, скільки надоює від кожної корови молочної продуктивної холштинсько-фризької породи. 35, 37, 40. Як яка корова? Гарно молока дають. А органіку з ферм переробляють на компост та вносять під сільгоспкультури, що дозволяє економити мінеральні добрива і не тільки задля заощадження грошей, каже виконавчий директор. Органіка – це є одним із складових того, що ми дійсно зберігаємо землю, її родючі функції і передамо нашим майбутнім поколінням. За словами Ігоря Гая, незважаючи на диспаритет цін на пшеницю та іншу рослинницьку продукцію, великі підприємства зернові планують і надалі вирощувати. Надія про те, що буде реалізація і, відповідно, буде якийсь зиск цієї культури, адже нам все одно ж треба годувати країну,
хліб пекти, він має бути, я думаю, не турецький і не китайський, тим паче, а має бути український. За його словами, наразі пшениці в Україні намолотили 12,5 мільйонів тонн, хоча урожайність цього року менша торішньої. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Ні їсти приготувати, ні помитись теплою водою не могла 10 днів мешканка одного з будинків Хмельницького Зінаїда Зіневська. Каже, у неї, як і у всьому під'їзді, відключили газопостачання. Той зайшов і почув себе запах газу. Ми швидко тривогу забили, сообщили в газконтору. Прийшла дійсно утечка. На кухні, показує Зінаїда Зіневська, газівники розшили стіну та ліквідували витік. Проте під час перевірки виявили, що газ витікає ще десь у під'їзді. Мешканці однієї з квартир, каже Зінаїда Зіневська, газівників до помешкання не пустили. Викликали поліцію, прийшов поліцейський, постукав двері, стукав довгенько, ніхто не відкрив. А сам він не повноправний відкривати двері, зламати, він не має права. Не відчинили двері знімальній групі Суспільного. Через недопуск до однієї з квартир працівники газової служби не можуть подати газ всьому під'їзду, розповів телефоном головний інженер Хмельницького відділення Хмельницькгазу Юрій Коломієць. Адже для відновлення потрібно пересвідчитись, що витоку газу немає у всіх квартирах. Утім, каже, аби жителі 19 квартир не страждали через одного власника, йому газ можуть відключити за певних умов. Власник, згідно правил і кодексу газорозподільних систем, балансу утримує ж будинку. Що нам буде лист від власника або балансу утримувача будинку, що в зв'язку з певним порушенням відключити квартиру, газопостачання, і буде узгоджено з вище поверхом, що ми заведемо туди газопровід, потрібно виконати певні монтажні роботи. На основі листа від балансу утримувача або власника ми можемо ці роботи зробити і тоді відновити газопостачання квартир. До всіх цих заходів вдаватися не довелося. Коли сюжет готувався до етеру, газопостачання, повідомила Зінаїда Зіневська, відновили. Головний інженер Хмельницькгазу телефоном пояснив, доступ газівникам до квартири таки надали. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Виставами «Книга джунглів» та «За двома зайцями» відкриють 93-й театральний сезон в Хмельницькому обласному академічному театрі імені Михайла Старицького. Про це Суспільному розповів директор театру Андрій Ковальчук. За його словами, відкриття театрального сезону заплановане на неділю 20 серпня. Театр Старицького підготував вам, можливо, і не нову, але свіжішу, скажімо так, виставу «За двома зайцями» за повістю Михайла Старицького «За двома зайцями». Ми відкриваємо цю виставу, цей сезон, тому що вистава вже награлася майже десь півтора роки. І, звичайно, це і наша родзинка, нашого театру, тому що ми маємо кілька вистав цього нашого драматурга в репертуарі, але «За двома зайцями» є класична, завжди жива, завжди актуальна. Також для дітей ми організовуємо нашу візитівку. Це вистава вистава називається «Книга джунглів» або «Мауглі». Безпосередньо така сучасна інсталяція версії книги Рейдерита Кіплінга. За словами Андрія Ковальчука, у новому сезоні вони планують кілька прем'єр. Одна з них – Івасик Телесик. Відома тема, відомий сюжет, відомий дуже матеріал, але нам виклик такий, що ми його маємо зробити сучасним. Тобто з використанням сучасної музики. Наш актор, співак і композитор безпосередньо Тарас Юровський пише тільки під цю виставу музику, вона буде така сучасна, драйвова. Сучасні декорації, сучасні виклики для акторів, тому що кілька персонажів буде пригати на джамперах. Це таке, в жодному театрі що такого не було. Ми рекомендуємо для перегляду. Прем'єра буде 3 вересня. Через місяць-півтора на сцені антракту, який ви знаєте, ми щойно відкрили цю сцену, буде відбуватися, ми також будемо приймати і здавати прем'єру, Васьок Гоу. Режисером цієї прем'єри є Борис Кравець, який під час повномасштабного вторгнення, на жаль, був змушений піти в Збройні Сили України. Щойно місяць тому назад він звільнився з Збройних Сил України, має можливість приїхати і доставити цю виставу, тому що прем'єра цієї вистави ще була оголошена півтора роки назад. Є можливість відпочити морально і переключитися розумово, відчути, що війни нема, що все гаразд.
Гарне літо, гарна пора. Психологиня однієї зі шкіл Старокостянтинова Інна Севернюк розповідає, привезла своїх учениць на терапевтичні заходи, які організували в історико-культурному заповіднику «Самчики». Вважає, це особливо необхідно дітям з їхнього міста, яке раз по раз росіяни обстрілюють ракетами. На жаль, війна накладає свої відбитки, діти переживають стрес. Ми живемо в Старокостянтинові, ви знаєте, це військове містечко, і ми живемо чітко за правилами. Якщо тривога, ніхто ніколи і не ігнорує. В програмі заходів – екскурсія маєтком. Одна з відвідувачок Сабріна Попадюк говорить, у заповіднику емоційно відволіклась. Взагалі, коли гуляєш, ну так, ти розмовляєш, можеш з подругами щось обсудити. Наступна активність – майстер-клас із самчиківського розпису. Його веде викладач місцевої школи мистецтв Віктор Раковський. По градації. Берете помаранчевий колір, можете зробити пелюстки, гусячу лапку. Ясно, що вона не буде чорна, не буде синя, правда? Гусяча лапка. Вона умовно буде у вас помаранчевого кольору. Так. Симетрично розміщена і ця лапка так само у вас буде. Це щось новеньке для мене. Я раніше не пробувала щось таке малювати. Це дає розслабитись. Ти не звертаєш уваги на те, що зараз відбувається. Заповідник «Самчики» став однією з локацій грантового проєкту терапевтичних заходів для дітей у громадах, розповідає голова правління громадської організації «Центр стратегічних ініціатив» Наталія Шмурікова. Ми відібрали 8 громад. Даний захід – це для того, щоб діти, як ВПО, так і місцеві, дорослі, могли зібратися в останній місяць літа, щось, які всі подружитися, пограти разом, відпочити. За її словами, кожній із громад виділили на проведення активностей для дітей фінансування в розмірі 12 тисяч гривень. Подібні заходи, каже Наталія Шмурікова, впродовж серпня проведуть в Малієвецькому музеї та Меджибіській фортеці. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. Досягнув всього, про що тільки міг мріяти, починаючи як дрібний провінційний торговець. Вертинія Терещенка було навіть прізвище «Карбованець». Був заснований в Києві цукровий синдикат. Терещенки, як чорт ладана, боялися все, що пов'язане з політикою. Кожен з них був колекціонером. Тисячі предметів зникли. Графічних творів тисячі. З цього поля Терещенка в небо почали здійматися літаки, дивуючи всю округу. Пропаганда велася більшовиками, що винуваті у всьому буржуї, капіталісти. В 38-му році він навіть став особистим ворогом Гітлера. Багато людей того часу, будучи українцями по суті своїй, не були українцями за своєю свідомістю. То ким насправді були Терещенки? І за що нам нинішнім їх пам'ятати? Восьмисерійний документальний фільм «Спадок Терещенків» з 15 по 18 серпня о 22-й на місцевих каналах Суспільного мовлення. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.